Вітаю усіх, хто вже прокинувся і приєднався до нас в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні в Україні відзначають День туризму. До цього свята напередодні в обласній держадміністрації оголосили результати конкурсу «Сім чудес Тернопілля». Нагороди отримали 7 номінантів із Бучицького, Збаразького, Борщівського, Кременецького і Тернопільського районів. Переможців визначали за підсумками експертного та інтернет-голосування. Ми провели конкурс, він проводиться щорічно, «Сім чудес Тернопілля». В нас є умова, згідно положення, що ми не можемо повторювати одні й ті ж самі об'єкти. Тобто кожного року ми отримуємо інші нові об'єкти. То сьогодні були наступні нагороди для номінантів, які перемогли у цьому конкурсі «Сім чудес Тернопілля». Положення також передбачає не тільки, що вони повинні змінюватися, але це ще повинні бути переможці у деяких номінаціях. Значить, у нас є номінація «Архітектурна цінність». У нас також є ще номінація «Природна цінність» і номінація «Культурна цінність». У номінації «Архітектурна цінність» перемогли Бучицька ратуша і Вишневецький палац, у номінації «Культурна цінність» – етногалерея «Спадок» і фестиваль «Борщівська вишиванка». І у номінації «Природна цінність» перемогу здобули скелі Словацького, парк Загребелля і печера «Оптимістична». Справа в тому, що це нагорода дуже приємна і заслуговує оптимістично цю нагороду. І вона не тільки таку нагороду заслуговує, на нашу думку, це, вона має світове визнання, тому ця нагорода – це просто якби продовження визнання в нас на Україні. Це дуже цікавий об'єкт, в нас дуже цікаві екскурсії, створений підземно-мінералогічний музей, тому що ми не виносимо вторинні утворення на поверхню. Ми зберігаємо печеру в первозданному вигляді, якою вона була ще з самого початку, як її створила природа. Зазначу, конкурс «Сім чудес Тернопілля» організовує обласний відділ туризму з 2017 року. За словами Ростислава Яцьківа, минулоріч в сімку переможців конкурсу війшли Печера Кришталева, Кременецькі гори, Тернопільський став, Дністровський каньйон, Джуринський водоспад і Збаразький замок. Сьогодні із 9 до 13 години у зв'язку із ремонтними роботами в окремих будинках Тернополя не буде електропостачання. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. За її словами, світло вимкнуть за адресами вулиця Тарнавського, 2А, проспект Злуки, 33, 33А, 35, 35Б, 37, 37А і 37Б. Сьогодні о 9 ранку 30 хвилин відбудеться забіг учасників проекту «Біжи заради тих, хто не може». Тернополяни бігтимуть набережною Ставу, щоб зібрати кошти для 4 дітей з інвалідністю. Оцей захід організували Олександр Хома та Олена Коваль. Учасниками першої хвилі проекту стали 5-річний Макар Воробйов та 9-річна Анна Сиротюк з діагнозом ДЦП. 4-річні Антон і Богдан Гусаруки з діагнозом глибока недоношеність. За словами Олени Коваль, потрібно зібрати понад 44 тисячі гривень, щоб допомогти дітям пройти реабілітацію. Це проект, який орієнтований на декілька хвиль. Перша хвиля – це «Біжи заради тих, хто не може». А суть цієї хвилі – це те, що люди, які займаються активним, більше активний спосіб життя, дають про власне здоров'я, допомогли таким чином зробити свої перші кроки діткам, які самостійно не в змозі на даний момент ходити. Наразі в проекті беруть участь 4 дитини. Вони повністю залежні від своїх батьків, самостійно вони не ходять, пересуваються на візочках і вони потребують, звичайно, реабілітації, професійної реабілітації. Я як мама хлопчика, якої самої дитина не ходить самостійно, я розумію їхню потребу в періодичній реабілітації, тобто вона мусить бути. Я знаю, що це є не дешеве, скажімо так, задоволення, всі вони коштують чималих грошей, і середньостатистична сім'я, вона не має змоги забезпечити постійно такі фінансування таких реабілітацій. Виникла ідея допомогти таким сім'ям.
Також організаторка Олена Коваль сьогодні о 8:30 завітає у студію «Файного ранку», тож залишайтесь з нами, аби не пропустити. А тим часом продовжуємо наш випуск. Шахові змагання для дітей і дорослих відбудуться сьогодні о 16 годині у Центрі науки Тернополя. Наявність кваліфікації учасників не є обов'язковою умовою, повідомила організатор заходу, член Національної скаутської організації «Пласт» Юлія Олексійко. Запрошень не обмежена кількість і вони безкоштовні. Особливість змагань – це турнір з гандикапом. Перевага – додатковий час, що дозволяє зрівнювати шанси гравців-професіоналів і початківців. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі дощі. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вранці 6-8 градусів тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 12-13 градусів з позначкою плюс. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Також, за її словами, завтра в області дещо потеплішає, температура повітря буде 18-20 градусів вище нуля. І на цьому мить у мене все. Більше дивіться вже менш ніж за півгодини о 8:00. Не перемикайте.